Доброго ранку всім. Мене звати Герцик Костянтин. Я інструктор з домедичної допомоги навчального центру «Досвід ветеранів». Також я є медиком медичного батальйону «Госпітальєри». І сьогодні ми поговоримо про одну дуже важливу тему, яку нам треба пам'ятати з приходом теплої пори року. А саме це тепловий удар. Дуже різко може потепліти на вулиці, і ми можемо не завжди бути готовим до цього. Нам треба пам'ятати, що перегрітися можна в будь-якому місці, в будь-якому одязі, з будь-якою комплексією тіла і з будь-якою фізичною активністю. Але основні правила нам треба пам'ятати для того, щоб зберегти свій загальний стан, зберегти своє здоров'я і не допустити подальших наслідків. Якщо ви відчуваєте, що вам стає зле, вас починає пливти картинка перед очима, ви відчуваєте різку пульсацію в голові, шум у вухах, і вам стає спекотно, це все говорить про те, що ви дуже багато перебуваєте на вулиці або ви перегрілися. Те ж саме ви можете побачити у людей біля вас. Якщо біля вас є людина, якій різко стає зле, вона втрачає свідомість, в неї порушується координація, і все це відбувається на вулиці або в теплому приміщенні, це говорить про те, що, скоріш за все, така людина отримувала тепловий удар. Що ми можемо зробити для того, щоб покращити стан такого постраждалого? Ми маємо покласти людину. Бажано це зробити в такому місці, щоб людина не отримувала подальшого температурного фактору. Тобто, якщо це на вулиці десь в тінь, якщо це в приміщенні, намагатися повідкривати вікна, щоб в приміщенні було свіжо. Далі. Людина має лежати в горизонтальному положенні. Якщо вона непритомна, подумайте про доцільність покласти її на бік в стабільне бокове положення. Далі. Ми можемо додатково розкрити одяг, щоб людині було легше дихати, якщо, звісно, одяг сковує її дихання. І додатково можна покласти прохолодні компреси, можна взяти рушник, тканину, мочити його прохолодною водою і покласти на ділянки, де проходять у нас основні судини. Під пахвою, ділянка шиї. Якщо ж людина після всіх ваших дій не приходить до тями, треба подумати про доцільність виклику швидкої за номером 103. Це, здавалося б, прості речі, але вони можуть допомогти вам врятувати життя оточуючим або близьким вашим людям. Отже, прибрати з поражаючого фактору, покласти в затінок або відкрити вікна в кімнаті. Перевірити свідомість дихання людини, покласти холодну тканину на ділянки, де проходять у нас судини, це ділянка шиї, ділянка під пахвою, і слідкувати далі за станом. За потреби викликати швидку. Пам'ятайте, що ці речі дуже важливі. Регулярно оновлюйте свої знання, проходьте курси з домедичної допомоги і будемо разом наближати перемогу. Адже перемога любить підготовку.